Під патронатом святих Петра та Февронії в Україні відзначають свято родини. У Кривому Розі традиційний захід з такої нагоди пройшов у парку Саксаганському. Організовує свято сім'ї Криворізька єпархія. Підтримує команда нардепа Костянтина Павлова. Создавая сім'ю, создаєш будущее. І построїть хороше гармоничные отношения в семье – это большое счастье, это рецепт успеха и преодоление всяких трудностей. Жили довго, щасливо і померли в один день. Саме так було в християнській родині Петра та Февронії – взірця подружньої злагоди. Прикладів міцної сім'ї в Кривому Розі багато. Кожен район представив свою пару для участі в конкурсі. Родина Бутків живе в Тернівському районі. Два покоління династії присвятили себе північному комбінату. Вдень нелегка праця, а ввечері – друга зміна. Найприємніша – з родиною. Це перша підтримка, це і твоя міцна фортеця, і твій тил, і те, ради чого ти взагалі рано зранку підіймаєшся, йдеш на роботу, і це те взагалі, що заставляє тебе йти потім з цієї роботи з посмішкою. Сім зірцевих родин із семи районів міста приймали вітання та подарунки. У кожної своя лавсторі та власний життєвий шлях. Полякові познайомились, танцюючи шкільний вальс. Родина Бельських з династії талантів театру. А сім'я Голомос – наймудріша. Сивочоле подружжя цього року відсвяткувало золоте весілля. Настрій свята теплий і радісний дарували творчі колективи. А біля яскравих фотолокацій кожен міг зупинити святкову мить. Тепле свято об'єднало всі родини – від мудрих до молодих. На родині наші 4 роки. Таке свято для родини дуже об'єднує, тому що ми можемо більше часу провести разом. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.